Київська міська рада затвердила виділення 500 мільйонів гривень для придбання дронів, які будуть передані військовим підрозділам. Це рішення було ухвалено більшістю депутатів на засіданні 18 січня. Мер столиці Віталій Кличко під час початку засідання закликав прийняти рішення та внести зміни до програми захисник Києва з метою виділення мільйонів гривень для придбання безпілотних літальних апаратів на потреби сил оборони та безпеки. Мер нагадав, що минулого року з різних програм міського бюджету було виділено майже 7 мільярдів гривень на підтримку військових. З цієї суми понад один мільярд гривень було спрямовано на придбання військових дронів різних типів, а також на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби відповідно до потреб військових. Заступник міського голови та секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко зазначив, що необхідність внесення змін до програми захисник Києва на 2022-2024 роки виникла у зв'язку з численними зверненнями військових частин збройних сил України та інших військових формувань, які просили про підтримку для виконання бойових завдань у Києві та за його межами. Восени минулого року міська громада Києва виділила 1 мільярд гривень на потреби угрупування морської піхоти збройних сил України.